На жаль, світле свято перемоги спокійним не вийшло. Правоохоронні органи заздалегідь готувалися до можливих сутичок та провокацій. Вранці 9 травня майже увесь особовий склад поліції обласного центру вийшов на патрулювання та охорону громадського порядку. Від кожного з вас, від чіткості дотримання законодавства, від вашої ввічливості залежить все бачення людей, які вони сформують про органи національної поліції. Робота для поліції та Нацгвардії знайшлася ще до офіційного початку урочистостей. На перетині Соборної та Адміральської на колону воїнів-інтернаціоналістів напали радикально налаштовані громадяни. Другими за декілька хвилин та кількадесят метрів щепилися афганці та атушники. Перед початком мітингу колона з афганцями, 40, якась 40-ва армія, хотіли пройти на площу. Вони стикнулися з кордоном поліції, і на деяких були георгіївські, колорадські стрічки. І поліція попросила зняти, вони там щось відштовхнули, прорвались кордон поліції, а тут вже на самому мітингу стояли атошники, і вони побігли туди. В результаті сутички постраждали троє бійців АТО. Двох з них зі струсом мозку та переламом руки забрали карети швидкої медичної допомоги. З'ясовували відносини чоловіки не лише між собою, нехтуючи не лише статтю, але й віком опонента. Так конфлікт розгорівся навколо бабусі, що вийшла на площу з георгіївською стрічкою, що обурило патріотів. Поки поліцейські вмовляли пенсіонерку зняти заборонений символ, один з атошників зірвав його з громадянки. Пристрасті у натовпі не вщухали. Найбільшої халепи очікували ближче до опівдня, коли до площі Соборної вулиці мав рушити так званий безсмертний полк. Акція, що зародилася в Російській Федерації, в Україні у багатьох викликала обурення. На противагу безсмертному полку вийшла колона з портретами воїнів УПА. Лозунгами та кричалками перегукувалися опоненти через щільний кордон правоохоронців. Попри всі сутички, біки та образи, до серйозних наслідків, на щастя, справа не дійшла. Не завдяки вихованості та терпимості учасників масових заходів на Соборні цього дня, а більшою мірою – зусиллями правоохоронців, котрі намагалися запобігти конфліктам та розбороняли прибічників протилежних ідеологій. Було задіяно більше 470 осіб особового складу, в тому числі службовців Національної гвардії. Як ви бачили, таких кричущих порушень порядку не було допущено, провокацій не було допущено. Я знаю, що на сьогоднішній день зараз вирішується питання щодо
трьох тих порушень, які були мілких, там чи це було адміністративне правопорушення, чи то кримінальне правопорушення, час вивчає, і слідчий дасть відповідну оцінку. На жаль, змушені констатувати сумний факт. Впрагнені будь-що довести свою правоту та нав'язати своє бачення того, яким має бути це свято, як і кому його відзначати, учасники масових заходів на вулиці Соборній почасти геть забували про головних героїв. Тих, хто воював, аби на рідній землі панував спокій. Символічний у цьому сенсі кадр зафільмувала наша знімальна група. Коли йдеться про справжніх героїв, усе інше тлін. Мне кажется порою, что солдат